Ви дивитеся новини на Суспільному Запоріжжя. В студії для вас працює Маргарита Галіч. Далі розпочинаємо з такого. Протягом ночі та ранку 28 березня наші військові відбували атаки російських окупантів. Але бої тривають у напрямку населених пунктів Гуляйполе та Запоріжжя. Про це журналістам Суспільного повідомив речник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Арєф'єв. За інформацією з Вищого штабу Сил оборони України, станом на вечір 27 березня 2022 року підрозділами Сил оборони Запорізького краю знищено 71 окупанта, 13 поранено, знищено 4 бронетранспортера, 2 автомобілі, 2 бойові машини піхоти і 1 броньовану розвідувально-дозорну машину, а також 2 122-мм міномети. За словами Івана Арєф'єва, морально-психологічний стан російських окупантів нині оцінюється як надто низький. Але злочинне військово-політичне керівництво Російської Федерації, знаючи реальний стан справ своєму орденському війську, не відмовляється від ведення війни. Більше того, навіть не шкодуючи свого особового складу, який деморалізований, виснажений та голодний. За інформацією командування медичних сил Збройних сил України, окупанти з метою дискредитації Сил оборони України знімають та поширюють постановлені відео з нелюдськими ставленнями, ніби українських військових до російських полонених. Наголошуємо, військовослужбовці Збройних сил України та інших законних військових формувань України необхідно дотримуються норм міжнародного гуманітарного права. Закликаємо враховувати реалії інформаційно-психологічної війни і довіряти лише офіційним джерелам. 5 жителів міста Гуляйполе травмувалися внаслідок російських обстрілів. Таку інформацію сьогодні оприлюднили на сайті Головного управління Нацполіції області. Увечері 26 березня від вибуху ворожого снаряду травмувалися 2 підлітків, 19-річна дівчина та 2 дорослих. Зокрема, у 13-річного хлопчика скальпована рана носу. У дівчинки також віку вогнепальне поранення грудної клітини. Обох доправили до обласної клінічної дитячої лікарні. Поранень ноги зазнала 19-річна дівчина та 24-річний чоловік. Вогнепальне поранення обох ніг діагностували у 39-річної жінки. У місті Пологи під час гасіння пожежі в будинку було знайдено 7 тіл людей із колотими різаними ранами та ушкодженнями термічної дії, що може свідчити про те, що жінки та чоловіки піддавалися катуванням. За даним фактом, поліція розпочала кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Із 380 жителів села Новояківлівка сьогодні там залишилося 130. Більшість із них – це пенсіонери. Решта селян евакуювалися. Про це Суспільному повідомила староста Новояківлівської старостинського округу Комишувайської територіальної громади Олена Никитенко. Та розповіла, як люди виживають нині під обстрілами. Не можуть нас справитися, тому що там тільки електрики під'їжджають туди. До села, там, де це перебито, і зразу починається обстріл. Не очікували, що опинимося у зоні бойових дій, розповідає Олена Никитенко, але протягом 3 тижнів навчилися жити у нових умовах. Без електрики, мобільного зв'язку та під постійними обстрілами, показує відео Новояковлівки, зняте на мобільний телефон. Це центр села. Залишаються в селі діти, пенсіонери, люди, які лежачі є. І в основному дві, ось Новояковлівці залишилися, 2 родини багатодітні. Всі останні виїхали. І кожного дня ми просипаємося з думкою, чи хто живий, обзвонюємо всіх своїх земляків, односельців. В селі на зараз залишилися в основному пенсіонери і чоловіки, які дивляться за своїми господарствами. Сусіди, які кормлять собак, навіть може підшучуємо, що це скоро буде притулок, тому що собак, котів треба ж теж кормити. Корів багато повирізали, свиней повирізали, птицю повирізали, тому що господарства, люди з господарства покинули своє господарство і виїхали. Крім Новояковлівки, до цього старостинського округу належать села Магдалинівка, Запасне, Хуторок та Новобойківське. Там також залишились переважно літні люди, розповідає Олена Никитенко. За її словами, комунальні та державні служби туди не доїжджають, а відтак їй доводиться виконувати додаткові функції. Я ось недавно роздавала пенсію, тому що Укрпошта до нас не переїхала, а у нас передвижна
пересувна пошта. Прийшлося роздавати, тому що цілий місяць ми без пенсії. Треба людям за щось купляти хліб. Це все ми розуміємо. Гуманітарку перевозили, роздавали. Передавали діткам памперси. Дитяче харчування теж перевозили ми. Чекаємо, поки постріляють, ми потім поїдемо пороздаємо. Ну, якось така, таке у нас життя зараз. На чому ви пересуваєтеся? На власній машині пересуваюся. Що ж робити? Попри складну ситуацію, у Новояковлівці розпочали посівну, каже староста. На полях, там, де є якісь залишки техніки там, чи міни, ми, мінюри наші і МЧСники, розміновують, а фермерські господарства вносять добрива і починають посівну. Посівний матеріал є, солярка в нас теж є, слава Богу, все є, трактористи в нас на місці. На городах вже теж люди повиходили, хоч і обстріли є, ми теж цибулю садимо, вже морковку сіємо, обрізаємо дерева, малини, в общем, потихеньку люди вже якби трошки вже втягнулись. Щодня новояковлівці на трьох кухнях готують українським військовим гарячі обіди, показує Олена своїх землячок. Каже, сьогодні односельці стали єдиною родиною, яка прагне тільки одного – перемоги України над ворогом. Це наші дівчата на кухні готують Збройним силам України, кухарки наші, багатодітна мати, вон посередині Наташа Гармаш, у неї двоє синів Збройних силах України, готує. Хлопчик з Оріхова приїхав, закінчив кулінарний технікум, допомагає їсти порційно, все знає, як розподіляти. Ребята, побіду нам, як прийдете з побідою, я вам спечу таких 10 караваїв. Новини на Суспільному, Запоріжжя. Від початку війни Росії проти України у Запоріжжі прийняли 46 903 вимушених переселенців. Про це сказав начальник управління по роботі з молоддю та сім'єю Департаменту спорту, сім'ї та молоді Запорізької міської ради Олексій Савицький. Зокрема, за його словами, минулих вихідних зеленим коридором до обласного центру приїхали 4623 особи. З них 1029 – це діти. Кореспонденти Суспільного зустрілися з тими, хто евакуювався. Ця колона з 21 автобусу приїхала до Запоріжжя з Бердянська. Дорослі діти нарешті дістались місця, де немає російських окупантів. Діана виїхала з села Осипенко Бердянського району. Мені прийшлося туди уїхати, оскільки як тільки туди зайшли колони. Мені довелося звідти поїхати, бо як тільки туди зайшли колони, наше село було найбільш окуповане. Військові російські в нас 6 магазинів пограбували. Було мародерство. У багатьох людей позабирали мобільні телефони, заїхала техніка, прикривали житловими будинками, тобто просто людьми цивільними прикривались. Потім так само окупували Бердянськ і стало просто нереально там знаходитись. Оскільки елементарні речі, які тобі потрібні, ти не можеш їх не дістати, не купити. Ані ліків, ані засобів гігієни, ані круп, цукру. Тобто це нереально, ціни виросли дуже сильно. Люди почали коїти мародерство, в тому плані, що вони скуповували, коли воно було дешево, а зараз перепродають втричі дорожче. До всього цього я втратила роботу. Мені довелося звільнитись. Бо в нас в Бердянську мережа супермаркетів, в якій я працювала, не погодила співпрацювати з окупантами і закрилась. Зараз їду шукати роботу, починати нове життя. Вже в Україні, на українській землі. Жінка каже, переїзд був дуже важким. Ми виїхали вчора в 11.30. Ми виїхали вчора об 11.30. В 22.30 ми тільки під Васильівку доїхали. На кожному блокпосту це наче знущання було. Ось кожні півгодини блокпост. І кожні півгодини нас повністю перевіряють. Наче за ці півгодини щось мало статись. І під Васильівкою нас залишили на ніч. Не пустили далі. І сьогодні ми дуже довго, десь до другої, там знаходились, доки зелений коридор давали. І коли ми проїжджали, зайшов військовий і каже, як ви ставитесь? Ну, почав такі провокаційні запитання ставити. Каже, як ви ставитесь до цієї ситуації? Як ви до нас ставитесь? Намагався якось провокувати, підловити. Але ми без агресії сказали, якось усе незрозуміло, хочеться ясності. Ми уникали прямих запитань, не стали себе агресивно з ними вести, тому нормально проїхали. Чоловіків усіх дуже сильно
оглядали на наявність татуювань, перевіряли телефони і навіть деяких жінок також від 30 до 45 років. Дивились місця на наявність синців і лікті і телефону. Володимир та Ганна разом із дітьми виїхали з Маріуполя 20 березня. Весь цей час знаходились у Бердянську та 26 березня дістали з Запоріжжя. Ми їхали, нас вивезли сусіди, вони їхали в Бердянськ. І ми до них підсіли з двома дітьми, два хлопці. І ми їхали через Мангуш, а потім на Бердянськ. Да, було шість блокпостів. Найважчий був перед самим Бердянськом. Дуже прискіпливо, дуже приємно. Так роздягали, дивилися. Військова частина з Бурятії були дуже погані люди. Дуже неприємно, дуже внутрено все. В Бердянську прийняли дуже добре. Ми жили з 20-го числа в спорткомплексі. Люди дуже чуйні. Кип'яток був, ну, вони там скрізь цілу добу працюють. Кип'яток є. Можна, рядом була церква, там нас годували теж. Кашу варили, там інколи борщ давали. Тому люди дуже добре зустріли, дуже кожен хотів чимось допомогти. У подружжя в Маріуполі залишився ще один син та батьки. Я не знаю, де моя мати. Мати на... Живе на Курчатова. Живе. І там мало що залишилось. І ми не знаємо, є вона батьки. Я не знаю, де вона. У мене там син, навіть в нашій хаті залишилися. З ними Сваха, з братом, вони 21-го, там ну, теж майже нічого не залишилось. Ну, живуть сусідська Сваха, хотіла вона з Восточного, вона хотіла додому прорватися, не змогла. Вже 20-го числа її повернули, бо там бої, і вона живе зараз. З моїм сином теж він їй. В хаті вибиті шибки, да. Зламаний гараж. Ну, прилетів осколок нам, да, на кухню. Перший раз прилетіла важка міна, а другий раз самоліта, літак ракетовські випуски. Да, і це дуже страшно, було дуже страшно. І зараз там, мабуть, вмирає зуб. Ну, напівпідвал, ну якщо це буде пряме влучення, то все. Ми молимось, що сьогодні я розмовляла з сином, він же багато людей страждає від того, ну, від всього-цього, тому що нам кажуть, що ми вас звільнюємо. Від чого? Від хати? Сьогодні розбили, нам позвонили, сьогодні розбили школу молодшого сина. Кажуть, да, що школу, нову школу, нова школа 26-та. Ми її так ждали. Вона, ну, супершкола. І там люди ховались, там теж ховались люди. Новини на Суспільному, Запоріжжя. Жителів Маріуполя та Запорізької області, які вимушені тікати від обстрілів російських окупантів, власне, сьогодні евакуювали, вони вирушили до Молдови. Загалом це 38 людей, з яких троє – це діти. Водій евакуаційного автобуса Олександр розповідає, до війни займався пасажироперевезеннями. Але якщо раніше це була професія, то зараз це поклик серця. Дітей спасаємо з Маріуполя, Запоріжжя. Вивозимо Польща і Молдавію. З Запоріжжя забирали маріупольських людей і везли на Варшаву. Зараз грузимося з Запоріжжя на Молдавію. Душа болить за наших дітей, за наші сім'ї, за все, за Україну нашу. Вимушена переселенка з Маріуполя, яка вчора приїхала до Запоріжжя, погодилася розповісти Суспільному свою історію. Каже, через обстріли російських військ втратила чоловіка. З міркувань безпеки її імені та обличчя ми не розкриваємо. Ми з Маріуполя. У нас згоріли три квартири.
Ми з Маріуполя. У нас згоріли 3 квартири. Коли горіло укриття, мій чоловік задихнувся. Впав і помер там, просто в укритті. Витягти його ми не змогли. Ми вийшли вночі, нам сказали, лягайте на каміння. На нас падали бомби. І ми так всю ніч пролежали. Ми дуже вдячні запоріжцям всім, хто нас тут зустрів. Тому що ми потрапили з пекла до раю. Дякую всім вам за те, що прийняли, нагодували і дали нам можливість помитися. Тому що ми місяць жили у підвалах. Те, що відбувається в Маріуполі, це жах, який ні з чим не можна порівняти. Я хочу сказати російській матері, не треба відправляти своїх синів до України воювати. Нехай вони будуть поруч з вами, вдома, і не їдуть до нашої України. Бо це наша країна, і ми будемо її захищати до перемоги. До Запоріжжя надійшли чергові вантажі гуманітарної допомоги з Італії, Іспанії та Німеччини. Зокрема, жителі обласного центру та тимчасово окупованих територій отримують необхідні вартісні ліки, продукти, а ось військовому госпіталю передають сучасно обладнаний автомобіль швидкої допомоги. Про це Суспільному розповів запорізький волонтер Рудольф Акопян. Журналісти Суспільного бачили, як сьогодні розвантажують гуманітарну допомогу. Запорізький лікар-рентгенолог із 10-річним стажем Сергій Іващенко каже, від початку війни в Україні вирішив присвятити себе волонтерству. Нині разом із колишньою одногрупницею Марією Галаховою вдруге шукає необхідне медичне обладнання у Німеччині, аби потім переправити до рідного міста. Це складна дорога, ми забрали цю машину у Львові. Позавчора вночі, сьогодні ранку сіли і за 15 годин ми вже були в Запоріжжі. Без остановки їхали до Запоріжжя, щоб найскоріше доставити її для шпиталю. Як авто? Дуже класно, дуже круто, це космічний корабель. Перший груз, який був 2 тижні назад. Перший вантаж, який був 2 тижні тому, там було медичне обладнання. Дуже потрібне для військового госпіталю. Рентген-апарат С-Дуга. Зараз багато операцій проводиться з використанням цього апарату у шпиталі. До речі, такого апарату не було у Запорізькій області взагалі. Отже, перший вантаж був приблизно вартістю у 1 700 000 євро. Зараз другий, 2 вантажівки з Німеччини. Та ось ця швидка допомога. За словами представниці німецького гуманітарного фонду «Фарніма» Світлани Грабовенко, автівку швидкої допомоги безплатно передали запорізьким військовим медикам жителі німецького округу Укрмарк. Вона повністю з начинкою. Вона повністю з начинкою. Там все, що потрібно нашим військовим лікарям на передовій, є. Там є спеціальні монітори для якісної діагностичної обробки стану пацієнтів, 4 рюкзаки з медичним обладнанням. Крім того, авто повністю завантажено ліками і медичними матеріалами, які ми потім будемо роздавати жителям Запоріжжя після того, як все опрацюємо. На території складських приміщень починають розвантажувати вантажівку з понад 20 тоннами гуманітарної допомоги транзитом із Іспанії. Медичні препарати, матеріали для хірургічних операцій та дитяче харчування збирали волонтери у Сполучених Штатах Америки, аби потім передати до Європи і звідти до України, розповідає представник благодійного фонду «Чаша милосердя» Олександр Герасименко. Всі розуміють, що на даний момент у нас таке горе, і всі розуміють, що це робиться для перемоги, для захисників. Це необхідні речі, які люди отримують, повинні зараз і як найскоріше. Також сьогодні до Запоріжжя надійшла гуманітарна допомога з Італії. Рудольф Акопян каже, вантаж, доправлений до Вірменської церкви, особливий. Це дефіцитні медикаменти, яких немає в аптеках міста та області з перших днів війни. Це ліки для хворих, у яких немає щитовидної залози, або тих, у кого порушена функція цієї залози. Тобто людина без щитовидної залози щодня повинна приймати по одній таблетці тироксинової групи ліків. Якщо вона цього не робить, то протягом місяця у неї починаються великі проблеми із здоров'ям. Відмовляють нирки, печінка, неправильно працює серце. А за 2 місяці вона може впасти у кому і навіть аж до летального випадку. Ми разом із друзями-волонтерами багато зробили, аби відшукати ці ліки, а також відшукати кошти, аби за них сплатити. Це десь близько 15 000 євро. Віце-президент громадської організації «Спілка вірмен» Запорізької області каже, ліки роздаватимуть хворим безплатно.
Частину цього вантажу ми передамо до окупованих територій – Мелітополь, Оріхів, Токмак, Бердянськ, Мала Білозерка. Тобто всюди, де закрита територія, і туди нічого не надходить. Це буде дуже добре, адже вони вже місяць сидять без цих ліків. Якусь частину ми передамо до поліклінік міста, зокрема ендокринологам, а частину будемо роздавати через наших волонтерів. Важко було їх знайти. Дякую, що були дівчата нам допомогли в Італії, нам це зібрали, все ж все необхідно шиє. Тому що добре, коли варили їжі, добре, коли носили пісок, добре, коли роздаємо їжу. Але важливо дуже це саме така допомога, як ліки. І люди дуже багато звертаються, ми у Фейсбуці, а цьому повіщаємо там інстаграмі, у всіх соціальних мережах про те, що у нас вже будуть ліки, ми можемо роздавати точечно людям у руки. За словами Рудольфа Акопяна, разом із партнерами з волонтерських центрів та благодійних фондів у середньому щодня опрацьовують по одній вантажівці гуманітарної допомоги. Новини на Суспільному. Запоріжжя. В одній із протестантських церков Запоріжжя волонтери допомагають передати гуманітарну допомогу. Посилки з ліками, одягом та харчами. У тимчасово заблоковані російськими окупантами містами області. Доставляють до Васильівки, Михайлівки, Дніпрорудного. Також надають тимчасовий прихисток для тих, хто був змушений тікати від російських обстрілів. До війни приміщення церкви, де сьогодні тимчасово розміщують переселенців, планували використовувати як телевізійну студію, залу для майстер-класів чи лекцій. Сьогодні залу використовують як прихисток для тих, кого евакуюють із зони активних бойових дій. В самому-самому началі, як тільки почався відкрився... На самому початку, коли тільки відкрився коридор з Маріуполя, до нас приїжджало людей 50. Ми їх селили і тут, і там, і в принципі усюди селили. Буквально напередодні, у перші дні війни, ми встановили пральну машинку. Ще один душ ми відкрили для того, аби люди могли привести себе в порядок. Так, що вам треба? А, якось так. Тут ночують люди, яким потрібен тимчасовий прихисток. Біженці з окупованих тимчасових територій або з тих, де йдуть бої. Люди приїжджають, ми їх годуємо гарячою їжею, вони можуть у нас прийняти душ, отримати гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів, засобів гігієни. І ночують, можуть ночувати у нас ніч, дві ночі, три. Ну, якби у нас такий перевалочний пункт, надовго у нас люди не залишаються. Але, звичайно, ми нікого не ганяємо, скажімо так, і вони можуть залишатися тільки, скільки їм потрібно. Валерія згадує, у перші дні повномасштабного наступу Росії на Україну просто писала пости у соцмережах, пропонуючи свою допомогу вимушеним переселенцям. Ці дописи поширювали її друзі та родичі. Десь на другий-третій день цих репостів в мене було близько 200 вже дзвінків на день. Тобто дуже багато поступало дзвінків. Вже люди з перших разів, коли вивозили, вже тобто знали, що це безпечно, і передавали іншим, тобто там всі вже знають про нас. Продуктами та засобами гігієни, розповідає волонтерка, допомагають з-за кордону. А от одяг та побутові речі до церкви приносять запоріжці. Дзвонять просто, ми зараз вам привеземо, що вам треба. Там кажу, о, у нас закінчилася вода 0,5, яку ми людям даємо з собою в дорогу. І вони просто, зараз все, ми привеземо. І привозять там дуже багато води, наприклад. Або дзвонять там, чого у вас зараз немає, а у нас там... Не знаю, щось закінчилось, наприклад, там памперси якісь, ну і нам там привезли, і ми одразу знайшли, тобто вже знаємо, до кого вони вже підуть ці речі, які потрібні комусь. У волонтерському центрі при церкві ті, хто тікав від російських обстрілів, можуть отримати і психологічну консультацію. Однак пані Тетяна зазначає, говорити про пережите готові не всі. В основному люди не хочуть. Тобто от вони закриті і... В основному люди не хочуть. Вони такі закриті в основному. Ну, ми робимо такі, якщо людина хоче спілкуватися. Вона йде на спілкування. Взагалі без проблем. Спілкуємось, сидимо, п'ємо чай, робимо масаж. Це дуже навіть, як виявилось. Випадково ми це з'ясували. Просто коли торкаєшся людини, просто коли плескаєш по спині або гладиш по спині. Дуже рідко. У нас буквально кілька людей, які хотіли саме розказати. В основному людина хоче розказати про те, що
вона пережила через деякий час. До нас приходила жінка, яка жила в Маріуполі. Потім вона переїхала в пологи. У пологах також були критичні воєнні дії. Вона живе вже тут, у Запоріжжі, напевно, тиждень. І от вона прийшла, і їй захотілось поговорити. І вона говорила без зупину. Але це вже через деякий час, коли людина хоче поговорити, звільнити своє саме ментальне. А одразу, коли вони виїжджають, я розумію, їм просто хочеться тиші, кудись заховатись, аби їх ніхто не чіпав. У них одне питання – нас бомбити будуть? Пані Тетяна каже, після спілкування з тими, хто пережив страхіття обстрілів та бомбардувань, навчилася цінувати життя і радіти найменшому. Новини на Суспільному, Запоріжжя. У двох районах Запорізької області та безпосередньо обласному центрі з 29 по 31 березня відбудуться планові відключення електроенергії. Зокрема, в Новомиколаївському районі, в селах Трудове, Стручове та Любицьке. Про це Суспільному повідомила речниця Запоріжжяобленерго Зорислава Цупренко. За її словами, це пов'язано з розчищенням ліній електропередач від гілля. Також по Вірнянському районному відділенню і по місту Запоріжжя правобережне відділення теж проводить певні роботи з обслуговування електрообладнання. Того по 31-е у низці населених пунктів на території обслуговування Вільнянського районного відділення, це територія колишнього Вільнянського району, колишніх його меж, будуть проводитися планові ремонтні роботи. Також 29-го, тобто завтра, будуть проводитися ремонтні роботи на правому березі міста Запоріжжя. Це означає, що вони розпочнуться не раніше, ніж 9:30 і завершаться не пізніше, ніж 16:30. Від сьогодні у Запоріжжі для читачів відкрита обласна універсальна наукова бібліотека, яка працювала дистанційно від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, тобто з 24 лютого. Про це Суспільному розповіла завідувачка відділу сільськогосподарських, природних та медичних наук Людмила Чубенко. Подробиці далі у сюжеті. Запоріжанка Валентина сьогодні приїхала до обласної універсальної наукової бібліотеки, аби віддати прочитані книги та взяти нові. Каже, читання допомагає їй нині відволікатися від поганих новин. Я здала сучасний зарубіжний роман, дві книги, і прийшла взяти, що нададуть нам. «Теплі історії до кави», авторка Надійка Гербіш. Мені зателефонувала бібліотекарка з Центру національних культур і повідомила, що бібліотека відкрилась, адже я минулого тижня приїжджала здати книжки, а вона не працювала. 5 років є читачем бібліотеки запоріжець Валерій Зарва. Розповідає, цікавиться літературою про здоров'я та садівництво. Сьогодні ж прийшов за іншою. Хотів щось більш патріотичне. Хотів чогось більш патріотичного, більше про свою державу дізнатися ось. Я сьогодні прийшов, але я прийду наступного разу, візьму. Я просто сам відмовився, адже не хочеться людей турбувати. Їм і так незручно ходити на один поверх, другий. Я прийду тоді, коли можна буде прийти до відділу. Для всіх читачів бібліотекарі працювали сьогодні на першому поверсі. Видавали та забирали літературу. Читальні зали поки що не будуть працювати. Буде працювати тільки абонемент, відділ іноземної літератури і мистецтва, відділ літератури дивиться. Перший день до нас зранку прибігли вже двоє чоловіків було, жіночка ще прийшла. Ну і всі хочуть читати. Прийшли, здають книги, беруть нову літературу. Ми раді, що щось вже можемо робити для наших читачів. З 24 лютого і до сьогодні Запорізька обласна універсальна наукова бібліотека працювала дистанційно. Читачі мали змогу користуватися літературою в електронному вигляді, каже бібліотекарка Лариса Маркова. Ми виконували дистанційні довідки. Також ми пробували робити якісь публікації на своїх сторінках. У нас сайт працював, сторінка у Фейсбуці, в Інстаграмі. Всі ці сторінки велись, і ми відслідковували, що треба. І як тільки побачили, що люди почали питати про бібліотеку, ми вийшли і відкрились. В режимі того, що є, намагаємось обслуговувати своїх читачів. Співробітники у нас виїхали тільки 3 людини, там з маленькими дітьми мами. Всі інші ми тут, щодо читачів, не знаємо. Цього тижня бібліотека працюватиме для читачів із 9 до 15 години з понеділка по п'ятницю. Надалі графік залежатиме від ситуації у місті, каже Лариса Маркова. Новини на Суспільному, Запоріжжя.
А ось Запорізька обласна бібліотека для дітей і юний читач працюватиме дистанційно до кінця березня. Про це Суспільному телефоном розповіла виконувачка обов'язків директора Лариса Данилова. 24 березня в бібліотеці в онлайн-режимі проходить український тиждень дитячого читання. На сайті бібліотеки і в соціальних мережах опублікований план, досить такий насичений. І 24-го зараз онлайн на сторінці бібліотеці у Фейсбук проходить саме тиждень дитячого читання. Ми знайомимо наших читачів із новинками літератури, сучасної української літератури. Ми подаємо інтерв'ю з відомими особистостями нашого краю. Ну, звичайно, що діти поки що не можуть прийти в бібліотеку і взяти літературу. Але ми публікуємо на своїй сторінці в Фейсбуці досить багато відкритих інтернет-ресурсів, з яких вони зараз всі відкриті практично. Дитина може почитати книжечку онлайн цього ресурсу або послухати аудіоказки. Педагоги Вільнянського центру дитячого нацького розвитку та дозвілля створили проєкт «Казки на ніч для дітей під час війни». Записують українські народні відеоказки та викладають у Фейсбуці та Ютубі. Власне, як вони це роблять і як це виглядає – далі у сюжеті. Слухайте уважненько, спіть солоденько, і нехай двога замовкає, коли звучить пані казка. Ось так керівниця народного художнього колективу «Театр-студія БЕМС» Світлана Демеденко закликає дітей до перегляду українських народних відеоказок. Добрий вечір, хлопчики, та добрий вечір, дівчатка. Для вас сьогодні українська народна казка, як соловейко чоловіка, розуму навчить. Один чоловік піймав соловейка і хотів його з'їсти. Але пташка каже до нього. Ні, ти мною не наїсися, чоловіче. Краще пусти мене. І я тебе навчу трьох речей, які тобі у великій пригоді стануть. Світлана Демеденко пояснює, спочатку розраховували, що записуватимуть відеоказки для вихованців театру-студії від 4 до 8 років. Але згодом зрозуміли, що вони підійдуть і для інших вікових категорій дітей. Казки читають, розігрують та монтують відео молоді педагоги, випускники центру. Коли дітки лягають спати, а дуже часто і тривоги звучать, і все це, от, то дітки перебувають в такому засмученому стані. І виникла ідея серед педагогів наших, нашого центру, які викладають у нас в колективі, щоденно знімати казочки українські народні, з метою, щоб діти і їх пізнавали, бо зараз, мабуть, ну, ми виявили, що так не дуже їм читається. Не дуже в них є наснага і сили, і натхнення, і оці такі емоції заважають просто читати. І батьки зайняті волонтерською роботою, чи просто на роботі. І тому ми вирішили записувати казочки. Вітаю вас, хлопчики та дівчатка. Я Домовичок Боровичок. І зараз я розповім вам дуже цікаву казочку. Тож сідайте та слухайте. Казка «Хитрий півень». Півень, тріпочучи крилами, злетів на плід і почав на все горло кукарікати. А з сусіднього лісочка підкралася лисичка. «Добрий день!» – гукнула вона. «Почула, як ти гарно кукарікаєш. Чудовий у тебе голос!» Світлана Демеденко пояснює, після того, як казку записали, їх завантажують на Фейсбук-сторінку центру і на Ютуб-канал театру студії БЕМС о 18.00. Роблять це щодня, додає пані Світлана. Спочатку ми дивились на те, що подобається нашим діткам. Потім ми побачили, що є казки, які діти зовсім не знають. Ну, не дійшли до них, не прочитали. Ми вирішили, що ми будемо чергувати, випускаємо казочку, то відому всім, але її
її стараємося обігрувати, то беремо зовсім невідому казку. Крім того, у нас є ще такі паралельні такі прохання. Ми завжди просимо дітей намалювати малюнок, що вони відчули. Діти нам висилають малюнки, переглянувши казки. Світлана Демиденко каже, що нині почали завантажувати відеоказки і в інші групи в інтернеті, аби охопити якомога більше дітей, не лише вихованців центру. Проєкт «Казки на ніч» триватиме й після перемоги, але його розширять, поділилася планами пані Світлана. Окрім цього, вихованці старших груп реалізували проєкт на підтримку Збройних сил України. Діти зачитували вірші про Україну сучасних авторів, додала керівниця театру студії БЕМС. На невідомі мрії і здобуття, всі їхні рани, всі слова, прощання. Вони – солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання. І без імен помолимось за них, за трошки вдачі, світлої, простої, в час зрад страшних і втрат таких гірких. І без імен вони для нас герої. А також, каже Світлана Демиденко, реалізували й проєкт «Про що я мрію після війни». Перше, що я зроблю, це буду грати з паломами до парку. Я її вже давно не бачила. А потім я буду складати плани на весну і на літо. Потім я поїду до бабусі, бо я дуже скучила за нею. Весною я хочу зробити пікнік. За словами керівниці театру студії БЕМС Світлани Демиденко, заняття в гуртку та центрі тривають і нині в онлайн-платформі Zoom, зокрема з хореографії, малювання, театрального мистецтва тощо. В центрі нараховується 600 дітей. В театрі студія БЕМС – 90. Нас даремно лякають війною. Міць народу в народних руках. Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі. Новини на Суспільному. Запоріжжя. На цьому ми завершимо випуск новин на Суспільному Запоріжжя. Стежте за подіями та новинами безпосередньо на Суспільному мовнику, на офіційному сайті Суспільного Запоріжжя та в телеграм-каналі Суспільного Запоріжжя. Уже за мить у програмі «Сьогодні головне» будемо говорити про те, чи можна усиновлювати дітей під час війни та чи можна брати під опіку, а також про евакуацію дітей за межі України, а також в межах України. Бережіть себе, бережіть своїх рідних та віримо в Збройні Сили України.